Як для дітей, так і для дорослих. За підтримки підприємства «Моторсіч» та депутатів фракції «Нова політика» у сквері на Бочарова відбулося традиційне районне свято. Як це було, бачили наші журналісти. Перша частина традиційного суботнього свята для підростаючого покоління. Аніматори розважали дітлахів музичними вікторинами, танцями та конкурсами, за які юні бишкетники отримували винагороду, солодкі призи та інвентар для малювання. Малеча та навіть їх батьки активно долучалися до ігрової програми. Программа была очень интересна, очень понравились аниматоры, как они провели праздник. Ребенок остался очень доволен. А вы уже не первый раз приходите? Мы тут каждые выходные отдыхаем. Викторины, призы, детки участвуют, им очень нравится. Им нравится, когда много танцев, песен. Ну и, естественно, призы какие-то, фломастеры, это, ну, мелочи приятно. Мне очень понравилось, что раздают призы. Призы. А какие призы были? Мне дали фломастеры. Покажи фломастер. Покажешь? Покажи. Покажи. Вот. А ты любишь рисовать? Ага. А аниматоры тебе понравились? Ага. А чем они тебе понравились? Потому что я первый раз. Аниматором. Увидела. Близко так. Для старшого покоління організували міні-концерт із хітами минулих часів. Музичне дійство прийшлось до вподоби гостям свята. Очень приятно, когда вот в этом парке приезжают не только из «Моторсичи», но и из других организаций. Очень приятно, как-то сближает нас всех вместе. И мне очень нравится, я часто здесь бываю и очень благодарна. Приезжайте почаще, пусть приезжают почаще и радуют нас. Щоб мешканці району і міста раптом не сумували вихідними днями у своїх домівках, а також проводили вільний час насичено та з користю, підприємство «Моторсіч» та депутати фракції «Нова політика» пропонують музично-розважальну альтернативу – взяти дітлахів і прийти у знайоме місце – сквер на Бочарова, в якому аніматори та творчі колективи готові дарувати гостям справжнє свято. Стежте за анонсами на телеканалі «Алекс» та дізнавайтеся дату наступного концерту.